5 січня 2017 року, що нового сталося у четвер, знають наші кореспонденти. Вітаю вас. Сьогодні поговоримо про таке. Петро Порошенко підписав зміни до закону, який унормовує прийняття та звільнення з військової служби. Сніг та вітер спричинили масові пориви електроліній та перебої з електропостачанням в області. Громадяни України у 2017 році з нетерпінням чекають гуманізації цін на ліки в аптеках держави. Петро Порошенко підписав зміни до закону, який унормовує прийняття та звільнення з військової служби. Тож тепер військові, які уклали контракт в особливий період, можуть за бажанням продовжити службу за новим контрактом або звільнитися. Крім того, звільнитися має право той, хто уклав контракт на строк до закінчення особливого періоду або до оголошення демобілізації та вислуживши не менше 2 років. Президент зазначив, що зміна особового складу відбуватиметься поетапно, тому це не вплине на боєздатність армії. Також закон визначає перелік громадян призовного віку, які мають право на відстрочку від проходження професійної діяльності. Окрім того, регулює питання збереження соціальних пільг військовослужбовців унаслідок змін у законах про працю та пенсійне забезпечення. Ті громадяни України, які уклали контракт під час особового періоду, фактично безстроковий, ми даємо можливість відновити справедливість і дати можливість командирам забезпечити їх звільнення, завершити контракт з тим, хто вирішив повернутися додому, а разом з тим ні на йоту не знизити боєздатність, боєготовність частини підрозділів, в першу чергу ті, хто знаходиться в зоні проведення антитерористичної операції, в зоні проведення бойових операцій по захисту нашої держави. Тим часом сенатори Сполучених Штатів Америки готують закон про нові санкції проти Росії у зв'язку з її хакерськими атаками на американські інститути і з військовими діями в Україні та Сирії. Сенатор Бен Кардін, провідний демократ у Комітеті з міжнародних відносин, висловив надію, що законопроект буде оприлюднено до кінця цього тижня. За минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовий не загинув, один боєць отримав поранення. Це сталося на Світлодарській дузі внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Про це на традиційному брифінгу у четвер повідомив речник Міністерства оборони з питань АТО полковник Олександр Мотузяник. За його словами, минулої доби кількість обстрілів зросла до 52, що є рекордним показником у новому 2017 році. На Прикарпатті працівники поліції затримали 2 громадян Білорусі, які збували фальшиву валюту. Про це розповіли правоохоронці на прес-конференції. Кажуть, чоловіки 34 та 35 років мали намір продати 2 купюри номіналом 500 євро з ознаками підробки в обмін на українську гривню. В ході розпочатого за цим фактом кримінального провадження правоохоронці встановили причетність чоловіків до вчинення ряду типових злочинів у Коломиї та Тисмениці. Триває слідство. Станом на сьогоднішній день вказані 2 громадян Білорусі перебувають під вартою і знаходяться в Івано-Франківському СІЗО. Крім того, досудовим розслідуванням встановлена причетність і задокументовано, а також оголошено підозру вказаним особам у вчиненні ще 3 фактів зберігання з метою збуту підробленої іноземної валюти, зокрема євро, на території міста Коломиї, а також проводиться перевірка слідчими підрозділами спільно з працівниками управління захисту економіки та прокуратурою Коломиї на причетність вказаних осіб до ряду аналогічних злочинів на території міста Івано-Франківська та міста Тисмениця. Нещодавний сніг та вітер спричинили масові пориви електроліній та перебої з електропостачанням у більшості районах Івано-Франківщини. Найбільше від стихії постраждали гірські населені пункти. Найгірша ситуація залишається в Яремчанській зоні, а це район Ворохти і Яблониці, а також на Косівщині та Верховинщині. Наразі там 4 населених пункти знеструмлені повністю і 14 частково. Над ліквідацією вимкнень на місцях працюють аварійні бригади та спецтехніка ПАТ «Прикарпаття Обленерго». Відновлювальні роботи, кажуть енергетики, унеможливлюють снігові замети на дорогах. Окрім того, сильний сніг ускладнює обхід ліній для пошуку пошкоджень. Втім, обіцяють до завтра світло подати у всі оселі. Найважчим це було те, що
Сильний вітер – це до 300 метрів в секунду і снігові замети. Вчора працювали наші бригади і вночі, 5 бригад було задіяно. Це в районі Ворохти щодо відновлення електропостачання на Поляницю. Але, на жаль, із-за складних погодних умов, замети, ми не змогли туди добратися. Тому роботи зараз вони продовжуються. Ми задіяли спецтехніку для розчищення дороги і щоб наш персонал зміг добратися до місця пошкодження. На зміну поривистому вітру прийдуть сильні морози вже 6 січня. Очікуватиметься зниження температури вночі до 19 градусів. Наразі прикарпатські енергетики готуються до похолодання та проводять обстеження обладнання на підстанціях. Запевняють, до роботи в екстрених умовах готові. Саме час перерватися на коротку рекламу, після чого ми продовжимо випуск. Залишайтеся з нами. З Новим Роком та Різдвом Христовим! Будівельна компанія «Вамбуд» вітає вас та дарує знижки на квартири до 17%. З 19 грудня до 19 січня придбай житло у «Вамбуд» та отримай знижку на омріяну квартиру. Не стримуй бажання! Дивайтесь! Епідемічна ситуація захворюваності на грип, на жаль, переступила поріг, констатують в Міністерстві охорони здоров'я України. У 21 області показники вже перевищені, однак за рівнем хворих на 12% нижче від минулорічних. Пік захворювань, за прогнозами медиків, припадає на лютий місяць. Шестеро людей вже померли від грипу, троє на Львівщині, по одному в Запоріжжі, Полтаві, Миколаєві. Нижче рівня епідемії ситуація в Донецькій, Луганській, Харківській та в нашій Івано-Франківській області. Потрібно для цього обов'язково ті чи інші профілактичні заходи. Ну, по-перше, дуже простий такий захід, від якого всі дуже добре знають, розповідають, що менше побути у організованих певних колективах. Друга – це вразлива група населення, серед яких це люди старшого віку, вагітні, до яких, так би мовити, грип прилипає, будемо говорити, так би мовити, умовно. І серед цієї категорії пацієнтів потрібно мати певні заходи. Є ще одна категорія – це медичні працівники, які стикаються безпосередньо із цими пацієнтами. І у нас саме велика біда, що вакцинація проти грипу серед цієї категорії пацієнтів знаходиться не на належному рівні. Для медиків Івано-Франківська 2017 рік розпочався з приємної події. В міській клінічній лікарні номер 1 відкрили оновлений травмпункт, який вже давно потребував капітального ремонту. Спілкувалася з лікарями та бачила здивованих пацієнтів наша кореспондентка Наталя Вінничук. Травмпункт у першій міській клінічній лікарні був відкритий ще у 70-му році вже минулого століття. Майже 50 років ремонтних робіт капітального характеру тут не проводили. А це єдиний травмпункт для дорослого населення, який обслуговує близько 10 тисяч пацієнтів на рік. Сьогодні це сучасно оснащене приміщення з новим обладнанням. У нас стоїть нова безтінева лампа. Для оператора, хірурга це має велике значення, бо він добре бачить операційну раду. Стоїть сучасний стерилізатор інструментів, який дозволяє протягом 72 годин, ну, залежно, як ти там запрограмуєш, покласти стерильні інструменти, і вони будуть стерильними і користуватися ними. Теж є сучасні шафи для зберігання медичних інструментів, для зберігання медикаментів. Теж поробили нові кушетки, де може пацієнт себе зручно почувати. Поробили нові меблі, де є можливість провести гіпсування кінцівки. Це все потрошечки, але воно створює відповідний комфорт. Оновлений травмпункт у лікарні вже фактично запрацював. Перші пацієнти вже змогли оцінити комфорт і отримати медичну допомогу на якісно вищому рівні. Для тих, хто волею обставин побував у старому приміщенні травмпункту, різниця особливо відчутна.
це дуже важливо, що є розуміння, що влада піклується про життя жителів нашого міста Івано-Франківська, про комфорт, де в яких вони перебувають, в яких вони лікуються. Це є дуже важливо. І за це ми дякуємо всім, хто це робить. Той попередній рік, 16-й рік, був досить плодовитим, я можу так сказати, для охорони здоров'я. Тому що були немалі фінансові виділення на охорону здоров'я, як на переоснащення, твердий, м'який інвентар, як на техніку, так і на ремонт. Ремонт і нове обладнання для травмпункту обійшлися близько 600 тисяч гривень. Загалом на капітальний ремонт медичних закладів міста цього року виділено 12 мільйонів гривень та ще 18 мільйонів на закупівлю сучасного обладнання для лікарень та поліклінік Івано-Франківська. Важливо, щоб наші заклади охорони здоров'я були сучасними, щоб вони мали обладнання сучасне, щоб вони були капітально відремонтовані. Не тільки за міські кошти, хочу сказати, цього року нам вдалося залучити і кошти державного бюджету, а також міжнародних організацій, таких як ГІС, німці, які нам утеплили лікарню, центральну міську клінічну лікарню. Ми шукаємо зараз кошти, зокрема, ведемо переговори з Європейським банком реконструкції та розвитку. Останні у нас були перемовини з тим, щоб вони надали грант і кредит на модернізацію всіх наших лікарень і поліклінічних закладів міста Івано-Франківського. Подібне оновлення торкнеться і інших приміщень першої міської клінічної лікарні. У планах, які озвучив міський голова Івано-Франківська, також проведення ремонтних робіт на першому, другому, третьому та четвертих поверхах лікарні по вулиці Матейки. Також тут планують запровадити автономну систему електроживлення, щоб медичний заклад не страждав від раптових вимкнень світла. Громадяни України з нетерпінням чекають гуманізації цін на ліки в аптеках держави, адже не секрет, що саме в Україні цей вид найнеобхідніших життєвих чинників – один з найдорожчих у світі. З 1 січня цього року вводиться референтне ціноутворення на препарати трьох категорій – від цукрового діабету другого типу, від серцево-судинних захворювань та бронхіальної астми. Це означає, що на 20% зменшиться вартість цих ліків. З 1 квітня планується повне повернення вартості препаратів, виписаних за рецептами. На сьогоднішній день, буквально на днях прийшло доручення Міністерства охорони здоров'я щодо впровадження реімбурсації на інсуліни. На сьогоднішній день у нас є запаси інсулінів на 1,5-2 місяці. Ми маємо інсуліни, які ми забезпечуємо, і таблетований в тому числі. Зараз проводять перереєстрацію, оновлення бази даних на хворих, які стоять у нас на обліку. Визначаємо, хто буде, проводимо нараду 11 числа з керівниками різних форм аптечних закладів щодо визначення, хто має відпускати, поскільки і які ціни, визначені референтні ціни, які будуть, хто буде відпускати в цьому плані. Добровільно-примусово працівників Івано-Франківського академічного театру «Ляльок» хочуть перевести на контракт. Директор закладу Роман Братковський запевнив, термін, аби підписати документ, спливає ввечері 5 січня. Утім, театралам такі дії керівництва не до вподоби. Відтак зібрались на зборах трудового колективу, аби обговорити це питання та знайти компроміс. Оксана Гуменяк, детальніше. На контрактну форму трудового договору згідно із законом України про театри у Франківському академічному обласному театрі «Ляльок» планують перевести художній та артистичний персонал. Окрім цього, директор закладу Роман Братковський ще й видав наказ про переведення на контракт одночасно адміністративного, господарського та технічного персоналу, що, на думку працівників, суперечить законодавству. У нас виникла в театрі колізія, тому що директор запропонував перевести на контракт всіх працівників, починаючи від адміністративного, господарського, технічного склад, ну і відповідно художній, артистичний. Так як законом передбачено, що при переведенні треба керуватися тільки законом, який є діючий, то ці категорії, які адміністративний, господарський, технічний склад, вони не підпадають під закон. Добровільно-примусово написали наказ, до кожного підійшли, взяли підпис і попередження про те, що якщо не буде підписаний цей контракт, то їх людей буде звільнені по 6 статті, по пункту 6 статті 36 КЗПП України. Аби обговорити ситуацію, працівники театру зібралися на збори трудового колективу. Директор Роман Братковський звернувся до працівників підписати документ і навіть назвав час, доки це потрібно зробити. Контракт – це вже є істотна зміна в умовах праці. Значить, якщо зрозумілий контракт по першій частині, і по першій частині у нас є кілька творчих людей, які
не підписали ознайомлення, не підписали попередження. Тому я кажу, до 18-ї години, сьогодні термін. Це треба зробити. Такі дії є неправомірними, запевнила юрисконсульт управління культури облдержадміністрації Оксана Іванус. Згідно чинного кодексу законів про працю, надається 2 місяці для того, щоб попередити людину про зміну істотних умов праці. Тому термін, який був озвучений, що сьогодні до 18-ї години, крайній термін, він є абсолютно неправильний, він не відповідає чинному законодавству. У законі є чітко написано, що контракти заключаються з артистичним та художнім персоналом. Відповідно, заключаються контракти тільки з артистичним та художнім персоналом. Це є передбачено законом. Закон вступив в силу 24 лютого 2016 року і перехідний етап становить рівно рік. Тобто до 24 лютого 2017 року артистичний та художній персонал мав би бути переведений повністю на контрактну форму роботи. Людей обурює добровільно-примусова згода переведення на контракт у зв'язку зі зміною істотних умов праці. Підпишу контракт. Згідно цього наказу, де не посилається на 9.5.5, у випадку відміни закону 9.5.5, я не отримаю права повернутися на попередні умови безстрокового договору. Тому приведіть наказ у відповідність. Крайній термін, де я маю підписувати будь-які документи стосовно контракту, і якщо я не згідний, чи я можу бути звільненим за згодою сторін. Прояснити ситуацію намагався юрист театру Михайло Бойчук. У наказі про зміну істотних умов праці попереджено чітко і дало 2 місяці витримано закон. Це не можна навіть обговорювати, тому що це правильно, це воно є. 2 місяці ви маєте підстави для переходу чи не переходу. Хто там як собі захоче? Театрали ж не поспішають підписувати документ. Згідно із законом, ще мають час до кінця лютого. Картини на сакральну тематику, пейзажі, натюрморти, портрети. Художниці Надії Мойсей-Гасюк запрошують оглянути на виставці «Для тебе, Господи» фахівці музею мистецтв Прикарпаття. На творчість майстриню надихають близькі люди та природа рідного краю. Мабуть, тому в її палітрі переважають яскраві насичені барви. Переповнені позитивними емоціями, з урочистого відкриття виставки повернулися наші кореспонденти. Надія Гасюк – за фахом кондитер, а тепер ще й художниця. Її талант проявився у зрілому віці. У доробку мисткині понад 100 живописних творів. Олійний живопис Надія Мойсей-Гасюк опанувала самотужки, але все їй вдалося якнайкраще. Мистецтво, яке творить пані Надія, зачаровує глядача доступністю і поетичним шармом, кажуть знавці. Для мене є, мені здається, що в нашому часі означення можна було би сказати народне мистецтво, тому що воно вийшло із глибин життя народу і воно звучить дуже гарно. Якщо ми називаємо найвищий рівень художників народний художник, то я думаю, що народне мистецтво – це є, власне, те окреслення, яке можна сьогодні сказати про малярство пані Надії. Де не вистачає професійних художніх знань, мисткиня компенсує талантом, натхненням і наполегливістю. Тепер різдвяні свята, у мене є кілька робіт і на різдвяну тематику, і взагалі на релігійну тему. І я так, ну мені, як сказати, пощастило, бо не все вдається те, що хочеш. А в даному випадку так Господь покерував, бо це тільки Господь покерував, що я мала змогу, і мені запропонували, і я з радістю погодилася на цю виставку. Хоча тепер перед святами, так, більшість людей заклопотані іншими справами, але мені здається, що для душі важніше. Виставка в художньому музеї чекатиме відвідувачів впродовж місяця. На цей час у мене це всі новини. Я бажаю вам хорошого настрою напередодні Святого Різдва. З Новим роком і до нових зустрічей в ефірі.